Романові Бачуку 53 роки. Він живе на хуторі Григорі з 1993 року. Раніше доглядав за бабусею, яка дожила до 102 років. Коли Ольги Іщук не стало, він залишився в хаті один. Чоловік тримає чимале господарство. З 20 курок, 3 кугутика, 3 качечки. Це для себе вистачає. Маю пай. Пшениця нормальна, кукуруза не дуже. Найбільше роботи, за словами Романа, біля корів. У нього їх 3. Одну назвав капучина. Так назвали, колір такий, як капучина. Приїжджає бус, дає молоко. Десь по 7-7,50. Бабця Оля навчила доїти корову. Також на випасі з капучиною – чорна ялівка, а в хліві є сіре теля, розповів Роман. За його словами, невеликий прибуток дає і старий садок, що біля хати. Цим деревам близько 50 років, але ще родять. Яблука здає заготівельникам. Беруть на сік. Везе на завод, на соковинний завод. Ну, наразі по 2 гривні за кілограм паданих, збираних. Кілька разів здав, десь до тисячі приблизно вже маємо. Витрачати зароблене на хуторі, за його словами, немає де. Тут є 4 хати, люди живуть у 3. Найближчий магазин у селі, до нього близько 4 кілометрів. Буває він там нечасто, каже Роман. Купити продукти допомагає сусідка. В четвер в збережі базарний день, то вона продає молоко. Якщо треба, то вони мені купляють постійно. Можна щось. І кожної п'ятниці приїжджає пошта з продуктами. Привозять свіжу газету, хліб, олія, булочки, пиріжки, консерви. Таке саме необхідне, що треба для життя, то на пошті можна купити. Окрім курей, качок, корів, на обійці є пес і 3 коти, а також крук, якого приручила Романова тітка. Стоїть тут і столітня хата, в якій народилася бабця Романа. 1894. Поряд зі старим будинком густа обліпиха. Потім на зиму пересипаємо цукром, як лікарство. Потім кидаємо трошки до чаю для профілактики. Кажуть, що корисно. За освітою Роман – технолог із бджолярства. За фахом, каже, працював давно, але недовго. У садку є вулики, та зараз вони порожні. Часу на пасіку не вистачає, говорить чоловік. У планах на нині – ремонт насоса, яким качає воду зі свердловини. Розповів, до води тут 19 метрів. Десь з мотором. Якась прокладка може. Зараз зробимо, та й будемо мати знову. Також на хуторі є газопостачання, каже Роман. Якось 15 тягнули за свій рахунок. Але склалися з сусідами, таке провели і маємо свій газ, дуже зручно. Власної сім'ї Роман не має, брат та сестра за кордоном, батьки померли, залишивши квартиру в Теребовлі. Але, за словами чоловіка, в селі йому подобається більше. Тихо, свіже повітря, привик, людина привикає до всього. Потім тяжко так, зразу все кинути. Люблю господарку, люблю котиків, собачку, коровки. Курочка. В місці там такого, мабуть, що не буде можливості тримати. Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.